Мав сказати, він родився і виріс в Україні, не дивлячись на те, що він був етнічний русський. Він родився в Україні, виховався в українському суспільстві і поважав, дуже поважав українську мову, українську історію, українську культуру. Коли почалась повномасштабна агресія, він пішов захищати свою батьківщину, свою родину, свою землю. На жаль, він загинув.